Легіон «Свобода Росії» анонсував рейд на територію країни-агресорки. Про ще одну спецоперацію в РФ заявив командир Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» в інтерв'ю виданню «The Guardian». Цитую. «Протягом наступного місяця або близько того буде ще один сюрприз. Це буде наша третя операція. Після неї буде четверта і п'ята. У нас амбітні плани. Ми хочемо звільнити всю нашу територію». Кінець цитати. Бійці Легіону, плануючи рейд, враховують хаос в Кремлі через заколот Євгена Пригожина і збираються цим скористатися. Командир Легіону в інтерв'ю визнав, що його підрозділ існує при допомозі українських військових та наполягає, що бронетехніка Легіону в основному трофейна, взята з російських складів, захоплених в Україні. Крім того, опинившись на території РФ, Легіон «Свобода Росії» приймають власні незалежні рішення. Це підтвердив у телекоментарі представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Виконують якісь власні політичні цілі і завдання. Вочевидь, борються із диктатурою, з режимом внутрішньої окупації, з узурпатором і нелегітимною владою, якою є людина схожа на Володимира Путіна, його режим і всі ці важі Кремля. Якщо громадяни Росії захочуть повстати і скинути з себе путінське ярмо, ну, напевно, вони мають на це право.